Ми хочемо, щоб Росія серйозно поставилася до пропозиції введення миротворчої місії за мандатом Організації Об'єднаних Націй. Здається, такі слова, як подвиг, героїзм, любов до батьківщини, у Сашка він зрозумів до глибини їхньої, до глибини своєї душі. І вони були в його житті, мабуть, відіграли провідну роль. Історія цього прапора така, що він висів над консульством в Ставангері. Але прийшли німці, і консульство перетворили на свій офіс. А прапор лежав на даху. Вони там не робили ревізії, не шукали, і таким чином прапор зберігся. Україна отримає 125 мільйонів доларів американської допомоги для Донбасу та навколишніх регіонів, які відчули на собі вплив російської агресії. Про це під час свого робочого візиту до Слов'янська заявив Брок Бірман, заступник адміністратора і керівник бюро агенції США з міжнародного розвитку. Пан Бірман зробив своє оголошення під час урочистої церемонії відкриття центру коворкінгу «Топ Плейс», створення якого підтримала міжнародна організація. Брок Бірман наголосив, що ці кошти будуть спрямовані на подальшу стабілізацію регіону, сприятимуть участі громадян у суспільному житті. Ця програма, яка, сподіваюсь, почнеться в грудні, вона має два компоненти. Перший – це демократичний розвиток, врядування, політичний процес. Друга складова стосується економічного розвитку. Це забезпечення діяльності малих та середніх підприємств, а також спрямована на молодих креативних людей. У першій половині дня коворкінг-центр – це робочий простір, а після 6-ї вечора тут проводитимуться культурні та розважальні заходи. USAID придбала обладнання для центру. Також підтримала ініціативу створення такого простору приватне акціонерне товариство «Українська керамічна група», адже «Топ Плейс» розмістили у відреставрованій ними будівлі. Задача зробити з цього міста хаб, щоб це було дійсно місце, яке как бы, толкне город. У нас строїться зараз велика концертна площадка, далі планується повністю застройка всієї території. Ми хочемо зробити цю площадку, яка буде міняти повністю весь город. Ми хотіли реконструювати це здання і зробити з нього красивий офіс, в общем, красиве сооружение. Ну і тут якраз з'явилася ідея зробити коворкінг, який ми об'єднали з Олексієм Овчинником, з програмою «Змісто», яка все це якраз і реалізувала. На самом деле, головна причина, щоб молодь залишалася в місті. Пан Бірман зазначив, що вже створили мережу новаторських центрів в регіоні для розвитку підприємництва. Крім того, за останні 4 роки підтримали місцеві уряди у їх намаганнях створити більш прозорі та дієві адміністративні послуги. Ми поширили також доступ до більш якісної інформації для мешканців Сходу країни, підтримуючи місцеві засоби інформації. Ми також залучали понад 9 тисяч нових людей, які організували успішні громадські, соціальні, культурні заходи. На заході були присутні посол США в Україні Марій Йованович та спецпредставник Держдепартаменту США у переговорному процесі стосовно України Курт Волкер. Він зазначив, що знову відвідає схід країни, аби поновити інтерес до конфлікту, який продовжується, і привернути увагу до проблем. Потерпіла система надання медичних послуг, охорони здоров'я. Ми бачимо, як поширюється в окупованих територіях і на лінії конфлікту туберкульоз. Також конфлікти, війна впливає на довкілля. Екологічна ситуація є неблагополучною, зважаючи на те, що є промислові підприємства, які закриті, але можуть становити небезпеку довкіллю. У своєму виступі Курт Волкер зазначив, що серед українців немає конфлікту. Не йдеться про етнічний конфлікт, громадянський конфлікт. Це конфлікт, який спричинений російською інтервенцією на схід України. Ми доклали величезних зусиль, Сполучені Штати, Європа, для подолання конфлікту на політичному рівні, для того, щоб досягти миру. Прокоментував Курт Волкер і ситуацію з мирними переговорами. А на запитання про їх ефективність сказав, що завжди тримають двері відкритими для вирішення конфлікту. Ми хочемо, щоб Росія серйозно поставилася до пропозиції введення миротворчої місії за мандатом Організації Об'єднаних Націй. Завдяки чому будуть створені умови для мирної ситуації, безпеки і створення умов для повного виконання мінських домовленостей. І якщо Росія готова до такого діалогу, ми готові зустрітися.
Також пан Волкер поділився своїми враженнями від поїздки до Авдіївки. Каже, його вразила стійкість та міцність духу людей. Загалом же за час збройного конфлікту загинуло понад 10 тисяч осіб та 1,5 мільйона людей стали вимушеними переселенцями. У Дніпрі вшанували пам'ять героя бойових дій на сході України, який загинув, захищаючи кордони своєї держави. Олександр Третяк був призваний до лав Збройних сил України ще у 2008 році. У 2014-му він був мобілізований та служив у 25-й окремій Дніпропетровській повітряно-десантній бригаді. За час збройного конфлікту на сході країни Олександр Третяк брав участь у найзапекліших боях, серед яких була оборона Луганського аеропорту. Після демобілізації боєць знову повернувся до десантних військ, де з 2016 року служив у 81-й аеромобільній бригаді на посаді гранатометника. Загинув герой 3 квітня 2017 року під час виконання бойового завдання. З нагоди вшанування пам'яті юнака на будівлі місцевої школи номер 5, яку саме закінчив хлопець, з'явилася меморіальна дошка. На її відкриття прийшли друзі та однокласники, а також учні рідної школи. Усі вони вшанували пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання. Олександр Третяк народився 28 вересня 1989 року у Дніпрі. Школу номер 5 він закінчив у 2007 році, після чого здобував освіту у галузі машинобудування. В стінах освітнього закладу усі згадують його як відповідального та веселого хлопця. За словами вчителів загиблого, Сашко був одним з тих, на кого можна було покластися в будь-якій ситуації. Запам'ятався Сашко всім нам, гарною своєю, доброю усмішкою. Тому що, здається, саме на нього можна було покластися у важкі хвилини. Здається, такі слова, як подвиг, героїзм, любов до батьківщини, у Сашка він зрозумів до глибини їхньої, до глибини своєї душі. І вони були в його житті, мабуть, відіграли провідну роль. Мати загиблого вояка, ледь стримуючи сльози, пригадує найщасливіші моменти з його життя. Зізнається, що її син завжди любив рідну школу. Ну, так вийшло, що погиб, не зміг вийти, звісно, з цієї війни живим. Він все-таки з 14-го року пішов в самих перших рядах з марта місяця 14-го року. Він, тому от погиб, любив життя, любив школу. Он поддерживал всегда связь со школой, приходил и на 9 мая его приглашали. Он был, как бы все 10 лет он поддерживал связь со школой. За словами посадовців, жоден військовослужбовець, який поклав життя, захищаючи кордони своєї держави, ніколи не буде забутий. Позиція Дніпровської міської ради, як і кожного громадянина, кожного українця, що жоден загиблий воїн України не буде забутий. Він не може бути забутий. На сьогоднішній день в місті Дніпро встановлено 32 меморіальні дошки в 28 закладах освіти. Об'єктив 27 канал. Із тунелем і трагічною історією на Прикарпатті відновили Краївку УПА, де восени 1947 року загинули 9 повстанців. Розташований бункер на узліссі, майже за 2 кілометри від села Гриньків, що на Рожнятівщині. Ця Краївка була пристосована для зимівлі 4 людей. Ночували вони на ось таких от нарах. Зараз вони тільки 2-ярусні, тоді були 3-ярусні. Отакі. Всього невеликий такий простір був для людини. Це було дуже складно. Краївку віднайшли у минулому році за спогадами місцевих мешканців та архівними даними. Роман Макар, лісничий, розповідає, саме тут під час облави НКВД-стів у 1947 році загинули його родичі Василь Юрів разом з сестрою Параскою. У підпіллі саме він був, а сестра так якби, ну, приносила їсти. Ну і так сталося, що саме в той момент, ну, в той день вона вже, ну, не повернулась додому. Ну, зразу я не знав про це місце, вже в процесі отут йшла якась вирубка і натрапили на це місце випадково. Відновили українці і запасний вихід. Нині він має довжину 25 метрів. Саме через нього повстанці й намагалися врятуватися від облави. Всього під час нападу НКВД-стів українці перебували 10 підпільників. Вижив тільки один. Історики розповідають, сховок виказав зрадник станичний УПА, котрий співпрацював із радянськими органами влади. Їх оточили з кожного боку, щоб вони не мали куди тікати. Їх
І тут загинули 34, і по дорозі вони розбігалися в різні сторони, і так їх вже там вбивали. Точно знають місцеві жителі, що то ту Криївку спеціально вистали, що то її не шукали. То був вже 47-й рік, то війна закінчилася, всі сили були кинуті просто на розгром УПА і огонь. За 70-літь повстанський сховок практично зруйнувався, відновлювали його з допомогою екскаватора. А от повстанці свого часу копали схованку вручну, прикидаючись лісорубами. Як тільки у село заходили НКВД-сти, місцеві мешканці одразу подавали хлопцям сигнал тривоги. У селі, як москалі, гарнізони НКВД-сти заїжджають у село, а хлопці будують. І вони там стукають, дають знати, що ми так і так по стуку цю роботу лишають, і ліс якраз рубали тут, і йдуть ліс рубати. І так з переривами нелегально так і будували. В інтер'єрі бункера – муляжі зброї та артефакти з приватних колекцій, адже автентичних речей на місці старої Криївки, кажуть краєзнавці, майже не залишилося. Знайдено по кутах сваї, які були кутовими, утримували стіни. Крім того, дещо розказували місцеві жителі, хто пам'ятав, то як воно було після бою, наприклад, сюди заходили. Навіть розказували, що тут було порване документація якась повстанська. Відновили Криївку виключно силами ентузіастів. Урочисто її відкриють для широкого загалу 20 травня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Доступ к архівам, розкриваючим страшні факти, був відкритий не так давно, говорять спеціалісти. В наших архівах храняться тисячі і десятки тисяч діл, які до сих пор ще не ізучені. Спасибо новому законодательству. З 2015 року діє новий закон о доступі к архівам репресивних органів. Він дає можливість будь-якому чоловіку прийти в архів, затребувати діло того чи іншого чоловіка, або по тематиці, і ознайомитися з цим ділом, вплоть до того, що навіть прийдеться своїм фотоапаратом переснять його. Ні год, ні два – ціле десятиліття терору. Це факти нашої історії. Одним із перших указів совєтської влади був указ о красному терорі. І от ці знамениті органи ЧК, чрезвичайна комісія, яку, сподіваюся, всі слышали, знають, вони створювалися буквально одразу. Це перші дії совєтської влади. І далі. Тобто не тільки великий терор, який ми пам'ятаємо, тому що 17-18 год – це 80-ліття великого терору 37-38 років. Точних даних о том, сколько людей было убито, замучено в лагерях, пропало без вести, пока нет, говорят исследователи. Назвать все имена и назвать полное окончательное количество репрессированных, боюсь, мы не сможем никогда. Очень много уничтожено, очень много выслано документов, очень много вообще не заводилось документов, когда людей репрессировали. Поэтому, когда вы встречаете какую-то точную цифру, особенно со многими нулями, да, округление, не верьте. Репресіям підвергались більше, навіть, чим загинуло в Другу світову війну у людей. Кожна сім'я підвергалася репресії. Люди змінювали прізвища, фамілії, дітей відправляли до родичів, де тільки могли, щоб скритись від цих репресій. Репрессиям подвергались не только отдельные люди, но и целые народности. Я тоже представляю одну из национальных меньшинств, которая давно проживает здесь, а именно немцев. Это одна из категорий, которая была наиболее репрессивна при советской власти. Но, занимаясь этой темой, я столкнулся с тем, что были периодически разные программы по уничтожению той или иной национальности, той или иной професії тих чи інших жителів определених територій. Географія міст, де люди підвергались питкам, де совершались казні, весьма широка. 14552. Обратите внимание, точная цифра по точным архивным документам. Польские офицеры, полицейские, государственные служащие и так далее, содержавшиеся в трех лагерях НКВД. 4421 узник Козельского лагеря, расстреляны и закопаны в Катынском лесу под Смоленском. 6311 узников Осташковского лагеря, расстреляны в Калинине, Твери.
и закопаны в селе Медная Тверская область. Ко дню памяти жертв политических репрессий в костеле на улице Екатерининской откроется выставка. Выставка, которая называется «Правда и память. Катынское преступление. Катынский злочин». Это выставка, посвященная расстрелу, массовому расстрелу польских военнопленных, взятых в плен в 1939 году, когда мы привыкли говорить о присоединении Западной Белоруссии, Западной Украине, а фактически раздел зон оккупации гитлеровской Германии и Советского Союза. Раздел этих зон и взятые в плен польские офицеры, польские военнослужащие, священники, чиновники были заключены в советские лагеря и затем весной 1940 года были массово расстреляны. В день памяти жертв политических репрессий в храмах пройдут поминальные молебны. Станом на сьогодні на території Дністровського водосховища діє заборона на вилов риби у період нересту. Однак, тільки вийшовши на патрулювання, інспектори зуміли вийти на слід одного з правопорушників та затримати його за виловом риби за допомогою заборонених знарядь, а саме сітки. Пройдіть з нами, будь ласка. Треба передивитися. За ним дуже довго наблюдали хлопці, сиділи в засідці і от вчора його прийняли. Склавши протокол про адміністративне правопорушення, інспектори продовжили патрулювання. За їхніми словами, зараз присутня динаміка зменшення браконьєрства на Дністровському водосховищі. Однак його велика територія та недостатня кількість патрульних інспекторів не дозволяє повністю зупинити дане явище. Взагалі, ситуація не міняється, ну, в принципі, як не міняється. Помінялася за останній рік на краще, але все рівно ми 15 патрульних, яких є на сьогоднішній день в Червецькому рибоохоронному патрулю, неможливо охопити все Дністровське водосховище і всі водойми Чернецької області. Ну, ми намагаємося це зробити спільно з поліцією, спільно з поліцією Хмельницької області, Чернівецької області. Також патрульні зазначають зменшення випадків браконьєрства у нерестовий період. Навіть порівнюючи з нерестовим періодом минулого року, браконьєрів стало менше, сіток стало менше набагато. Ми, в принципі, контролюємо кожен день, патрулюють хлопці всю річку Дністер. Цілодобово, як то кажуть, 24/7 нон-стоп. Стараємося зробити все для того, щоб нерест риби прийшов задовільно. Всю інформацію про заборонені місця вилову риби рибалки зможуть знайти на сайті Державного агентства рибного господарства у Чернівецькій області. Незнання законодавства не звільняє від відповідальності. Тому для того, щоб навіть їхати на водойму здійснювати лов риби, потрібно спочатку самого себе проінформувати, де можна, де не можна, як можна і як не можна. На сьогоднішній день створено інтерактивну карту, де чітко зазначені всі нерестовища на Дністровському водосховищі і по всій Чернівецькій області. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Пенсіонерка Любов Марусевич обожнює телебачення. Телевізор вона дивиться через аналогове мовлення, тобто безкоштовно ловить сигнал антеною. Добре дивитися телевізор, коли є 12 каналів, ти собі спокійно включила. Переключила на будь-який канал, який ти хочеш бачити, і дивишся. Та днями президент України Петро Порошенко закликав прискорити перехід з аналогового на цифрове мовлення і виділив Нацраді з питань телебачення та радіомовлення час до липня. Прохання, щоб ми доопрацювали терміново разом з урядом і за безпосередньою участю Міністерства інформаційної політики систему переходу на цифру і не прикривали бездіяльність постійним продовженням дії сигналу. Прийти на зміну аналоговому цифрове телебачення мало ще раніше. У 2006 році був підписаний відповідний меморандум, пояснюють фахівці.
На сьогоднішній день є рішення Національної ради, найбільш готова Київська, Одеська, Кіровоградська область. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, що перші якби тестові відключення будуть Київська область і Кропивницька. На якому етапі буде відключення Рівненщини, поки що рішення офіційного немає. Хоча Рівненщина і не перша у списку областей, які повинні будуть мовити в цифровому форматі, та у нашому регіоні цифру впроваджують вже давно. Починаючи з 2011 року на Рівненщині працюють два стандарти, як і цифрове мовлення, так і аналогове телебачення. Уже майже, майже 7 років. Тому перехідний період, як так, він уже відбувся. Тож технічно наша область готова до переходу з аналогу на цифру. Додають, щоб аналог повністю припинив мовити на Рівненщині, достатньо натиснути декілька клавіш. Щоб відключити аналогове телебачення, достатньо простих маніпуляцій, відключення самих передавачів. Аналогове телебачення, воно вже віджило свій і морально, і фізично. Воно дуже багато споживає електроенергії, займає багато частоти спектру. Та головною проблемою є те, що за якісну цифрову картинку люди повинні будуть платити кошти, бо ж аналог показує безкоштовно завдяки сигналу з антен. А так, якщо відключать його, а прийдеться кабельне прийдеться платити. А в нас пенсія не дуже велика. Декількома роками раніше такі цифрові приставки держава безкоштовно видавала малозабезпеченим верствам населення. Постає питання, чи впроваджуватимуть програму й нині, коли Україна поспішає перейти на цифрове мовлення. Хіба як просто? Цифра! На даний момент ніяких ні постанов, ніяких змін немає щодо забезпечення населення тюнерами. Чи для цифрового телебачення, чи будь-які тюнери не видаються. Тож тепер рівнянам для перегляду телевізора доведеться підключати супутникове або кабельне телебачення, або купувати тюнери. Тому перехід на цифрове мовлення потягне за собою додаткові витрати. Краса врятує світ. У суботу у музично-драматичному театрі імені Шевченка вперше відбувся конкурс «Міс шкільна красуня-2018». У ньому брали участь 16 дівчат віком від 14 до 17 років. Організатори розповідають, що здійснили свою мрію та створили конкурс краси для дівчаток. Віталій Панченко, голова громадської організації «Демократія майбутнього», каже, захід благодійний. Проводимо ми благодійний захід, всі кошти збираємо для родильного дому. Є такий благодійний фонд, як називається «Пусть мама услышить». І так от ми вирішили допомогти дітям, сиротам, і організували наша громадська організація такий заход. 16 дівчаток з різних шкіл Чернігова вийшли на сцену, аби показати себе у всій красі. 5 виходів дефіле оцінювали почесне журі. Кажуть, головне, аби дівчина була впевненою на сцені. Как говорят, встречают по одежке, то есть как девушка будет выглядеть, насколько уверенно она будет вести себя на сцене, насколько она сумеет проявить свои таланты, показать нам. Я думаю, все это и покажет нам лучшее. Існує міф, що перед конкурсами краси зазвичай дівчата сидять на дієтах, інтенсивно ходять до спортзали та намагаються не їсти після 6-ї години вечора. Ми поцікавилися, як готувалися до конкурсу наші красуні. В спортзал не ходила, кушала, що хотіла. Тобто, від природи фігура, вроді, нормальна. Я займаюся спортом, але, в принципі, на дієтах не сижу. На конкурсах краси завжди присутня конкуренція, адже десь одна краще, у іншої ноги довші, а у третій волосся пишніше. Але наші учасниці кажуть, що на міш шкільна красуня 2018 може і присутнє почуття змагання, але все ж таки вони більш дружні та підтримують стосунки поза конкурсом. Дівчатки всі дружні, всі спілкуються між собою, тобто конкуренції так особо нету. Немного все-таки конкуренція є, а так всі дружні, всі ми спілкуємося хорошо. З некоторими дівчатками збираємося і гуляємо. Є дівчатки, з якими більш дружні відносини, а є там, де дійсно чується конкуренція. Окрім дівчат-учасниць, виступали ще й маленькі моделі, які трималися на сцені не гірше, ніж конкурсантки. Аби розрядити обстановку для глядачів, виступала студія сучасного танцю. Музика.
У боротьбі за звання найкрасивішої школярки міста титул «Міжшкільна красуня» виборола Аліна Кеня. Завдяки підтримці чернігівської публіки та рідних усі отримали позитивні емоції та незабутні спогади з конкурсу краси. Кожен народ, який себе поважає, шанує національні символи. Прапор – честь і гідність кожної країни. Недарма в часи воєн захоплення стяга вважалось поразкою супротивника. Польський прапор виглядає як дві горизонтальні смужки білого і червоного кольорів. Білий колір – це білі крила орла, червоний – багряний захід. Ще білий означає чистоту, бездоганність, святість, а червоний – силу, мужність і стійкість. Саме такий вигляд має і ось цей стяг. А історія у нього особлива. І почалась вона 1928 року з Норвегії. Історія цього прапора така, що він висів над консульством в Ставангері. Але прийшли німці і консульство перетворили на свій офіс. А прапор лежав на даху. Вони там не робили ревізії, не шукали, і таким чином прапор зберігся. Якби був в іншому приміщенні, на іншому даху, то був би знищений. А так випадково зберігся. Сьогодні у нас виняткова урочистість. Два роки тому від товариства польського у Норвегії я отримав прапор, який висів на консульстві польському у Ставангері. У товаристві вирішили подарувати цей прапор Ельблонгу, від чого я дуже щасливий. Після війни знамено потрапило до рук невістки польського консула Крісена Горгвінсена. Пані Беріте, вона і зберегла прапор до наших днів. Вітання від неї привіз норвезький суддя Уфель Лук, ініціатор матеріальної допомоги для ельблонців у кризові 80-ті. Саме завдяки тісній співпраці польського Ельблунга та норвезького Ставангера вирішили передати прапор на батьківщину. То наш вклад в шиження польськості за границем. То є наш вклад в поширення знань про Польщу за кордоном. Шануємо історію польську і норвезьку. Щоденно ми це робимо у польській школі в Ставангері. Відзначаємо національні свята, запрошуємо цікавих гостей, дякуємо за участь в урочистостях і сподіваємось, що наші стосунки з Ельблунгом будуть і надалі такі близькі. Упродовж двох років тривала ретельна реставрація знамена. Вивчались нитки і фарба. Відновлювались натуральними фарбниками кольори, щоб зрештою показати стяг мешканцям міста. Історія подарованого прапора отримала продовження. В Ельблінзі вирішили надати комплексу економічних і загальноосвітніх шкіл імені прапора Польщі. То буде друга в Речі Посполитій школа, яка носитиме таке звання. Четвертий рік з ряду маємо учнів, які хочуть ті мундири закладати. Четвертий рік поспіль маємо в школі учнів, готових одягти мундири з польським прапором на плечі і орлом на береті. Такого потенціалу ми не можемо втратити. Ім'я прапора польського має стати додатковим мотиваційним стимулом для учнів. Як солдат добре знає, що таке державні символи, і добре підготовлений їх захищати. Мусимо це передати молодому поколінню, яке готове від нас прийняти. Відомо, що це символи народові. Урочистість відродженого прапора була головною, але не єдиною подією державного свята. Передувала їй історична реконструкція у виконанні членів міжшкільного історичного кола в Ельблінзі. Після того відбувся марш 50-метровим прапором Польщі від Староміської ратуші до ринкових воріт Ельблунга. Святкування закінчилось спільним виконанням патріотичних пісень. А ще рішенням прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького польські державні прапори від 2 травня до кінця року постійно висітимуть на всіх урядових та адміністративних установах. Це символізуватиме 100-річчя здобуття Польщею незалежності, яке відзначатиметься 11 листопада.